Всім привіт! З вами знову житомирський міні-трактор. Показуємо, комплектуємо на замовлення. Два комплекти гідравліки для клієнтів. Дочекалися поставки запчастин всіх докупи, щоб звестися. Так, що двохсекційний розподільник, односекційний розподільник з плаваючим режимом. Гідроциліндр ходштока 25 см. Синенькі гідроциліндри ходштока 15 см. Штуцера, перехідники, флянці, все комплектуємо повністю. Насос НШ-10 лівого-правого обертання, привід насоса під шків, баки для масла. Шлангами комплектуємо вже тоді по факту, коли клієнти обв'яжуть це все діло, тоді вже по факту докомплектовуємо шлангами. В основному зараз так працюємо, бо кожен розміщує собі де хоче ці елементи, а потім його треба все ув'язати гідроциліндрами. Що ще є на продаж? Ось такий є приварний фільтр для бака. Тобто у кого немає фільтра, можна такого фільтра, сюди ще штуцер укручується, і такого фільтра приварити, він буде, приварюється оця шайбочка сама, і тоді він прикручується, корпус і з фільтром все туди прикручується. Тобто таке цікаве замовлення, все є в наявності, пишіть, дзвоніть, замовляйте.